Кроковище труси польського виробника Ельдар. Добра корекція в лінії живота. Труси виготовлені із пружної мікрофібри. Вона досить пружна і за рахунок того йде коригуючий ефект. Також всередині ще додаткова еластична тканина, яка підтримує і підтягує живот. Зручна широка резиночка, висока лінія по талії, бавовняна ластовиця. По спинці вироб прикрашен прозорим мереживом, виглядає дуже жіночно і підтягує добре коригуючі труси. В біжовому кольорі також висока посадка по талії. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.